мета, подивися, ті продукти, які завтра окажуться у нас в копі, а післязавтра будуть вже на тих столах, де ми з вами були в понеділок-вівторок. Володимир Кириленко вважає, що продукти, перш ніж вони потраплять до навчальних закладів, мають перевірити на якість. Тому що ми можемо щось не бачити, ви розумієте? Якщо вони відправили безпосередньо в школу, ну, понімаєте, воно прийшло не на коп. Тіряється цей елемент контролю. Тому ми вчора опрацьовували нові заходи, ми їх теж зробимо. Розпочали перевірку з підприємства «Владам», яке постачає овочі та квашені продукти у понад 120 навчальних закладів Миколаєва. Раз на тиждень по районах. Заявки йдуть на кожний садик, на кожну школу. Согласно заявок виставляються ось ці заявки, одружається сюди продукція в асортименті та лук. А хто отримує заявки? Заявки отримує кладовщик напряму. По телефону, так. Кожний садик, кожна школа дає заявку. Умови зберігання моркви, цибулі, буряка, капусти у нормі при правильній температурі – 0 плюс 5 градуси. Картоплю зберігають при температурі – плюс 4 плюс 5 градусів. За цим стежать датчики, встановлені на підприємстві. Квашені продукти зберігаються у спеціальних контейнерах при температурі – 0 плюс 5 градуси. Директор фермерського господарства Владам говорить, були випадки, коли повертали продукцію. Коли відгружається продукція, вона… Коли розвантажується продукція на садочки, перед цим її попередньо перебирають, розфасовують, відправляють. Бувають моменти, можливо, людський фактор десь потрапило. В такі моменти ми приїжджаємо в дитячі садки чи у школу, замінюємо продукт, забираємо те, що потрапило гниве, і на заміну привозимо нормальний якісний продукт. Такі моменти бувають, я не виключаю цього, проте ми намагаємось, аби їх не було. Наступний постачальник – UK. Направляє до 125 навчальних закладів соки, консервацію, яблука, лимони, м'ясо, рибу, цукор, бакалію. Минулого року було придбано продукції на 6 мільйонів гривень. Рибу привозять з Одеси та Києва, м'ясо, курку та печінку – від заводів виробників Луцька, Львову та Київської і Житомирської областей. Це куриний окорочка. Сорт и все такое? Мироновский хлебопродукт получается, ну, куриная корочка. Сорт вы имеете в виду? Выше там как-то есть? Нет, тут и не идет высший сорт. Тут оно идет кури, получается, окись курячи або четверть куряча. Вот так вот. Все технологии придерживаемся, то есть... Всіх технологій ми дотримуємося, тобто продукція до нас надходить в упаковці. Ми її не фасуємо, ми її не відкриваємо. Вона так і в упаковці направляється. Тобто немає контакту людини саме з відкритим товаром. Ось прийшла упаковка, ось як її замовили, там 300 кілограмів. Ось так вона і в упаковці надходить. Все у нас за термінами, все свіже. Не тільки КОП, а й інші організації, вони просто цей товар не візьмуть. Ну хто буде себе підставляти? Я перевіряю і наш департамент. Я перевіряю, наш департамент перевіряє вперше. Можу сказати від себе і як від співробітника департаменту, що скарг щодо якості продукції до нас не надходило. Вважаю, що це чудова практика. Чим більше будуть відкриті наші підприємства, котрі постачають продукцію, тим більше буде довіри. Сьогодні порушень на підприємствах не виявили. У п'ятницю складатимуть проміжний акт, який направлять до Національної поліції щодо рейдів, які відбулись протягом тижня. Всього на Миколаївщині 18 постачальників в комунальному виробничому підприємстві. Нагадаємо, 20 лютого після обшуків на комунальному виробничому підприємстві по організації харчування у навчальних закладах спеціально створена комісія розпочала інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряє дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків. Національна поліція на офіційному сайті оприлюднила результати проведених досліджень. Вилучене під час обшуків 20 лютого масло не є вершковим. Масова частка молочних жирів у вказаній продукції складає менше 1%. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.